Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 835-та доба широкомасштабної війни. У ніч на п'ятницю, 7 червня, російська армія завдала масованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Загалом ворог задіяв 5 крилатих ракет повітряного базування та 53 шахеди. Ракети вдалося збити усі, утім безпілотники – частково. Так, у результаті протиповітряного бою збито 48 ударних БПЛА та 5 крилатих ракет у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.